Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ніч ранок, серія вибухів в Житомирі, Харків, Сумщина, Чернігів потерпають. Диверсійні групи намагаються прорватися на Сумщині, Київщині, Черніговщині. Йдуть вуличні бої у Вовчанську, новий наступ на Харків. Хлопці стоять міцно та потужно, втім їм б'ють і у спину. Йдемо до завершення серіалу, хоч паржом ще. А тепер навіть мені, жінці похилого віку, чітко і ясно, якою логікою користується вся оця. Зелена ОПА, пише волонтерка Віра Іванівна. Перше, зіграли на аби не Порошена, взяли власть, тобто всі стратегічні об'єкти. Держави, ЗМІ, телебачення, МВС, СБУ. Друге, виконали всі умови Пойла, про що засвідчили дружно. З. Єрмак, Верещук, МЗС у 2020 році. Третє, знищили майже весь оборонний потенціал країни, закривши всі програми оборонних підприємств. Четверте, відвели війська на стратегічних напрямках і розмінували там, де ймовірний був, на всі 100% напад ворога. Скоротили армію, зарплати в армії, згорнули процес перестройки армії по натівським стандартам. П'яте, побудували дороги там, де вони були використані на 100% ворогом при окупації Півдня. Навіть до Чорнобиля уклали бетонку. Навіщо? Шосте, проігнорували попередження розвідок європейських партнерів і США про напад Ерефії. Свої родини вивезли, а нарід відправили на шашлики. Сьоме, ворог окупував четверту частину України, здали в полон азовстальців. Загубили тисячі людей у бойні на фронті, зробивши дику підставу з вилученням клістронів у ППО. І згноївши на складах купу гуманітарки від Європи і США для армії. Це була перша серія. Якщо коротко, далі маємо дубль 2. Перше, загострили відносини з партнерами, що надавали і надають допомогу. Друге, обікрали армію так, що світ весь регоче і не розуміє, як це можливо. Третє, зняли бойових генералів, що успішно стримували ворога і мали перемоги, визволяючи північ і захід України від ворога. Четверте, сьогодні маємо планомірне знищення населених пунктів у Сумській, Харківській областях і прикордонній зоні з Russia Today. П'яте, обміну полонених немає. Шосте, ворог наступає на сході країни і знищує все на своєму шляху. Сьоме, останнє, що мене просто трясло, коли почула. Заявив, що Україна не потребує іноземних військ НАТО в Україні. Дослівно, поки ще живий народ і армія, допомоги не потрібно. Восьме, євроінтеграція провалена, шабаш Рішалово Єрмаків продовжується. Дев'яте, фортифікаційних споруд, на які були виділені мільярди, немає. Наші військові відступають у чисте поле. Десяте, нарід обговорює, якого кольору у мадам костюм. Це далеко не весь список, та навіть цього для мене вистачає, щоб висновок був один. Зелені вже домовились з Пойлом про здачу території, вся ця гра на публіку в патріотів. Чистої води гра, око замилювання для бісерних, які ще там щось намагаються вишивати. Буде продовжуватись знищення і військових, і міст, і сіл країни доти, доки ця зелена удавка висить над країною у повноті власті. Хтось тут про прощення говорив різні речі, вставлю і я свої 5 копійок. Немає прощення шахраям, що зрадили країну, народ порушили свою ж присягу і свої обіцянки. Так що народ заспокоїться. Їм же немає прощення навіть у Бога. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні? Залужний таки поговорив із ФБР, опісля дістав папку з прізвищами кротів та віддав Байдену. Наказ силовикам та військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі. Арештовувати, затримувати, якщо суд відмовиться саджати, арештовуватимуть і самих суддів. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що в травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: «Мій товариш каже, що Єрмак і Татаров течуть вражко, а Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку та посадку всіх кротів, які заважають війську». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.